Політика.ua продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю, будемо говорити про відповідальне батьківство. Це питання обговорюємо разом із співавтором відповідної законодавчої ініціативи в парламенті, щоправда, ще минулого скликання, народним депутатом України 8-го скликання Геннадієм Кривошею. Пане Геннадію, рада вітати вас у нашому ефірі. Ну і загалом, минуле скликання парламенту, 8-ме, зробило багато напрацювань у цьому напрямку, зокрема, і вдосконалило питання, пов'язане з аліментами. І загалом на порядку денному сьогодні стоїть питання відповідального батьківства, тобто, щоб і мама, і тато відповідально ставилися до дитини. І дитина має також права не забувати про те, що дитина також має право вибирати, з ким їй краще бути, з батьком і з мамою. Ну, а саме головне, це, звісно, щоб сім'ї були повними і вони не розлучалися. Так, ну, доброго дня, дякую за запрошення. Дійсно, це є співавтором одного із законопроєктів. На мою думку, це досить важливий законопроєкт, і його досить активно, в принципі, в засобах масової інформації, громадськість досить активно обговорювала. Зокрема, обговорювали ті люди, які зіткнулися з певними проблемами в сімейному колі, між відносинах між батьком і матір'ю. Це питання стосувалося 10-денної оплачуваної відпустки для батьків, для татусів з моменту народження дитини. Тобто ми говорили саме про те, ініціатива була в тому, щоб перші 10 днів після народження батько міг проводити разом із сім'єю, з мамою, з дитиною. Допомагати мамі. І тут питання стосувалося саме не в розрізі самої відпустки, як ідеї просто його відпустити додому, а ідея була в тому, що батько має в перші 10 днів провести саме в оточенні матері, коли їй, в принципі, психологічно важко, коли вона ще в пологовому будинку має виписатися з нього. Тобто якраз оці перші 10 днів, вони найскладніші, в принципі, в адаптації, в підготовці. Це одна сторона. Інша сторона, в момент, коли він знаходиться в цей період якраз з сім'єю, коли він знаходиться з дружиною, з новонародженою дитиною, ну, дуже багато вчених зараз говорять про те, що є певне таке відношення, встановлюється певний контакт між дитиною в кругу сім'ї. І з мамою, зрозуміло, дитина дуже багато контактує, і дитину при народженні, як правило, там підносять до мами, якщо вона там в свідомості, в більших випадках, якщо вона сама народжує без наркозу і тому подібне. Тобто, в принципі, я проходив, наприклад, таке спілкування з дитиною після народження через там 5 годин. Я проходив з меншою донькою таке спілкування. Протягом години у мене було, умовно кажучи, з дитиною спілкування. І тобто важливо таке спілкування продовжити ще на 10 днів, от, власне, коли ми говоримо про цю питання стоїть відпустку. Тому, що, звичайно, тобі ніхто не дасть дитину там 10 днів, але 10 днів ти будеш знаходитися в контакті, і є різні випадки. Є психологічні, є фізіологічні, є питання, які стосуються реабілітації, відновлення жінки, мами, відновлення після пологів. Тобто є різні випадки. Але так чи інакше, друга складова, яка стосується, це якраз збереження саме сімейного, цього сім'ї, скажімо, збереження самої сім'ї, збереження цього зерна, саме щоб сім'я саме вкріпилася. Чому? Тому що дуже багато випадків є, коли після народження між чоловіком і жінкою може втрачатися певний оцей контакт. І з однієї сторони він десь посилюється, а в інших випадках навіть може бути і гірший. Навіть після того ми досить часто можемо бачити, коли після народження чоловік стає нецікавим дружині, чи дружина стає нецікава чоловікові. От, я знаю, є такі випадки, навіть коли чоловік був під час народження дитини, перебував в залі, після цього в нього навіть навпаки, навіть там такий психологічний, такий стрес, він міг сприймати цю ситуацію і навпаки. Тобто це є різні випадки. І ідея була не зобов'язати, а ідея надати право, можливість чоловікові бути саме оцій оплачуваній 10-денній відпустки. До 10 днів. Вона може бути 5, вона може бути 8 днів, в залежності від того, скільки вона потрібна. Тобто термін може розглядатися, але це важливо сім'ї після народження дитини побути разом. Звичайно, ми зустріли дуже велику кількість позитиву, і дуже багато, в принципі, було і негативних моментів в чому, тому що дуже багато хто почав говорити, за рахунок кого це буде. Ну, в розрізі того, що ми бачимо тобто, зараз, якщо ця відпустка оплачувана, то потрібно ми розуміли, знайти гроші в бюджеті. Ідея законопроекту була, щоб це були не бюджетні кошти, а ідея була в законопроекту, щоб це саме були кошти, умовно кажучи, щоб це було за рахунок бізнесу.
І тому, коли почали говорити, що цю відпустку потрібно зробити більше, вона може бути до місяця, то зрозуміло, що вже до місяця вона не може бути за рахунок бізнесу, вона повинна бути за рахунок держави. А от саме ці 10 днів, я в принципі вважаю, що вона може бути до 10 днів, вона може бути за рахунок бізнесу. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день, ну те, що ми бачимо в парламенті, зараз є досить серйозні законопроекти, які досить активно обтяжують, ну, в першу чергу, малий і середній бізнес, то мені здається, що в принципі тут зараз потрібно вже це розглядати з новою ініціативою. Тобто за рахунок держави? За рахунок все-таки держави і, можливо, збільшувати кількість днів. Я хотів би, щоб, в принципі, ми не змішували і не говорили це про декретну відпустку. Це трішки інші речі. Хоча стосовно декретної відпустки зараз не є проблема. У мене двоюрідний брат, наприклад, він знаходиться в декретній відпустці, він доглядає дитину, дружина працює. В цьому немає нічого поганого. І по моїй там співпраці з статусями, Макс Лєвін, він теж був у відпустці, він журналіст, він фотограф. От, ми активно. Тобто сьогодні таке право не цією заборонено взагалі батькові ніяк, бути і на сьогоднішній день 100% кожен статусів, тому ми це взагалі навіть, я вважаю, це не має сенсу навіть розглядати, це законом визначено, воно працює, і кожен має це зробити, може це зробити, і в принципі я не бачу в цьому нічого поганого, це якраз тільки позитив. Основне те, що я кажу, це саме ідея була от такого, оцих 10-денної цієї відпустки, саме для збереження сім'ї, для допомоги матері, для підготовки, інколи пологи бувають передчасні. Інколи на складні, інколи жінка переживає там психологічний стрес, не лише чоловік, а і чоловік також. І чоловік також може переживати. Тому природи. Є моменти, коли не завжди може допомогти бабуся, інколи когось немає. Ну, я не думаю, що такий відсоток буде відразу там, якщо ми візьмемо кількість там народжених, то це буде там 100%. Це може бути 10-15%. Це так чи інакше. Тобто за бажанням. За бажанням. І я вважаю, що це в цьому є позитивна складова. Тобто якщо, наприклад, чоловік працює в державній установі або там в бізнесовій установі, займається тим чи іншим бізнесом або працює на того чи іншого підприємця, то, в принципі, згідно ухвалених рішень, однаково матимуть право чоловіки скористатися, я думаю, так, такою можливістю, якщо відразу рішення буде чоловік ухвалено. Може просто написати заяву і відразу він отримує це право цієї відпустки. Угу. Ну, от, щоправда, це була законодавча ініціатива минулого скликання окремим законопроектом, а зараз Верховна Рада вже 9-го скликання говорить про те, що насамперед потрібно оновити Трудовий кодекс, ну і, скоріш за все, це питання вже буде слухатися, розглядатися в розрізі саме змін до Трудового кодексу, а саме на опрацювання нового. Так, тобто є декілька варіантів. Тобто у нас проходив декілька тижнів назад проходив круглий стіл в Міністерстві юстиції. Громадськість і Міністерство юстиції зацікавлено в тому, щоб продовжувати реформи стосовно, ну, взагалі захисту прав не лише жінок, а зараз вони повертаються до захисту прав і чоловіків, тому що ми з батьками, ну, з чоловіками, саме батьками, піднімаємо досить активно питання, в якому розрізі. Ми законодавчо декілька років назад захистили жінку. На сьогоднішній день захистили маму, умовно кажучи. На сьогоднішній день ми отримали пішов процес в розрізі того, що дуже багато татусів, порядних саме, нормальних татусів, незадоволені тим, що вони без проблем, ми будемо виплачувати аліменти і тому подібне, але закон ніяк не враховує ті факти, що ми, крім того, що ми офіційно платимо, ми й виховуємо ще дитину, ми займаємося деякими речами. Тобто в деяких моментах ми обмежили фактично батька як такого в тих чи інших правах. Це одна сторона, яку ми обговорювали на тій нараді. На цій нараді, на круглому столі, була присутня колежанка Ірина Суслова, вона зараз працює в комітеті з прав людини, якщо не помиляюсь, і радником голови комітету. Так, і ми на рівні законодавчого, тобто на рівні комітету, хочемо, щоб вийшов такий, ну, нова ініціатива пішла законопроекту. Тобто підняти роль батька у вихованні дитини. Так, тобто одне із питань – це підняти роль батька, друге, звичайно, ми розуміємо, що це може бути в новому вже кодексі це прописано, але коли це буде, я ще не розумію, тому що інколи це готується не півроку, а такі законопроекти, вони досить складні, вони важливі, це може бути декілька років, тому, можливо, зараз є сенс обговорити цю законодавчу ініціативу стосовно 10 днів. От. Інша хвиля, чи інший напрямок, про який ми говоримо, це те, що потрібно взагалі переглянути
всі нормативно-правові документи, які виносить, ну, які розробляє і затверджує, наприклад, Кабінет міністрів. Тому що, якщо ми говоримо сьогодні, ну, про служби у справах дітей і говоримо про комісії, які розглядають питання там опікунів і тому подібне, і де керівниками цих комісій є зазвичай голови адміністрацій районних, а склад взагалі всіх комісій – це загалом в основному жінки, то, в принципі, я сам був головою такої комісії там декілька місяців. Я знаю, що, в принципі, досить великий акцент. Які можна очікувати рішення? Так? Рішення в основному йдуть на користь мами. Але є такі моменти, є такі факти, де дуже багато. І до мене на прийом приходили татусі, які кажуть, ну, мама взагалі 2 місяці поїхала десь на заробітки, незрозуміло де. Мене бабуся не допускає до дитини. І оця комісія і служба у справах дітей нічого не роблять для того, щоб дати мені право водити дитину до школи, дитина прогулює школу, допомагати бабусі. А бабуся там може бути вже в такому віці, що, ну, дитина вдома знаходиться, так, їй там 6-7-8 років, ще початкові класи, але це є виховання. Тобто дитина має знаходитися в нормальному соціумі, вона має знаходитися і розвиватися. І разом з тим, дивіться, паралельно опікун дитини, наприклад, якщо мама в більшості випадків, ми розглядаємо таку ситуацію, якщо сім'я розлучена, мама визначає, коли тато може зустрітися з дитиною, так, чи тато може змушений звертатися до суду. Тобто це інший напрямок, який ми обговорювали, що оці ради і взагалі служба у справах дітей, і потрібно поміняти форму взагалі їхньої роботи. Потрібно зробити трішки по-іншому. Ввести туди незалежних представників громадськості. Зробити так, щоб тобто вона була... Ми говоримо про гендерну політику. Це гендерна рівність в тому числі. Зробити так, щоб принаймні там хоча б 40% це були чоловіки. Ну, ми маємо, тобто тому що ми все життя борються, відстоює свої права. З однієї права, сторони, так, ми розуміємо, що на жінку дуже багато навантажень. Ми говоримо про те, що жінка, в принципі, зазвичай чомусь так звикла вважати, що жінка, вона дома займається господарством, вона займається всіма питаннями і тому подібне. Але коли ми говоримо, що чоловік готовий на себе це взяти, то питання, чи жінка готова це віддати. Тому що жінка думає, якщо я зараз віддам питання, саме так, віддам питання стосовно виховання дитини. Або якщо чоловік почне там, ну, якщо він прибирає, добре, нехай прибирає. Якщо він виносить сміття, миє посуд там і займається господарськими справами, добре, але вихованням буду все-таки тільки я займатися, розумієте? Тобто, Геннадій, не потрібно цього боятися. Геннадій, у вас в сім'ї особисто виникає такі проблеми, адже ви виховуєте 3 дітей разом з дружиною. Ви ділите обов'язки? У нас в сім'ї взагалі питання, це не в цьому розрізі ми не обговорюємо. Чому? Тому що в нас потрібно, ми робимо. Питання стоїть в тому, виходячи з того, в кого скільки є часу, і я вам хочу сказати, що в кого вистачає терпіння. Тому що коли 3 дітей, і кожен з дітей проявляє свою особистість, вони дають свої аргументовані пояснення, вони постійно з тобою вступають, ну, фактично в суперечку, доводячи свою думку. Я розумію, що її зламати не потрібно, її потрібно переформатувати якийсь інший, ну, в іншу площину і, ну, пояснити головне, дитині. Саме головне, психологи не лише, а викладачі говорять, що потрібно спілкуватися зі своїми дітьми, бо грошима любов не купиш. Ну, тут важливо чути своїх дітей, спілкуватися і поважати їхню позицію, їхню думку. 100%. У нас, наприклад, вчора в школі був захід, присвячений до Дню захисників вітчизни, до Покрова. І на молодшому класі класна керівник, вона запросила волонтерів, вона запросила учасників АТО. Я запросив лідера гурту волонтера Тараса Тополю, лідера гурту «Антитіла». Тобто всі були приємно здивовані, але це є патріотичне виховання, це правильне спілкування, донесення проблематики. Учасники бойових дій, вони принесли бронежилети, вони принесли каску, вони показали, що таке гільза. Тобто це вперше, наприклад, в школі таке, бо я, ну, це не просто поїхати десь, а вони прийшли до них в школу. От, волонтери, які, ну, мають певні поранення, розумієте, тобто, які приймають участь і співпрацюють з учасниками бойових дій в іграх нескорених і тому подібне. Тобто це люди, які своїм прикладом приходять і показують не просто, як потрібно любити Україну і що таке Україна. Вони виконували гімн, розумієте, вони... Діти, наприклад, до кінця не розуміють, що значить покласти руку от під час гімну на собі на груди, до серця. Тобто ці всі речі от зараз в процесі, в початкових класах, в принципі, це якщо хороший вчитель, от я хотів би подякувати вчителю, вона виховала наших старших дітей, вона займається зараз з меншими дітьми, тобто вона йде по такому патріотичному вихованню. І в школі, ну, сьогодні у нас розвивається нова українська досить активна школа, хочеться, ну, питання не, вірити тут в те, питання що... не в новій українській школі, а питання тут питання в педагогах. Угу. Нова українська школа – це добре.
Це просто добре. Але якщо немає підготовленого педагога, якщо педагога не навчать по-новому дивитися, то, в принципі, і дитина нічого не отримає. Розумієте? Зробити куточок красивий, діти його розмалюють, розіб'ють і все, на цьому все завершується. Може школа бути без ремонту, але може, ну, має бути гарне виховання, має бути правильний підхід. Ну, дитину потрібно перш на все поважати інших, поважати старших, цінувати своє. Тоді ми будемо мати якийсь ефект. Ну і стосовно ефекту, повертаючись все ж таки до реформи служби у справах дітей, от, власне, ці комісії, говорите про те, що сьогодні потрібно саму модель істотно переглянути, от, власне, формування цих комісій. Оце якраз ми це обговорювали, і зараз під час розгляду роботи, під час роботи робочої групи, от, з Іриною Сусловою, з комітетом, ми хотіли б це донести до депутатів нових, щоб вони просто розуміли, де потрібно на законодавчому рівні це акцентувати, де потрібно підсилити підсилити. Зараз, наприклад, якщо ми візьмемо місто Київ, то я, наприклад, взагалі не розумію, у нас скрізь голови оцих рад, які приймають рішення, це виконуючі обов'язки голів адміністрацій. Тобто 9 голів адміністрацій в Києві відсутні вже декілька місяців. Тільки, здається, в Шевченківському районі є голова адміністрації. А це досить відповідальні питання. Я просто навіть, чесно кажучи, не знаю, чи працюють взагалі повноцінно ці комісії. І, ну, служба у справах дітей то працює, але мають бути рішення. Тому що виховання дитини... В чому ще проблема цих комісій і служб? Як навіть служба може підготувати документи, на комісію може винести, а комісія може сказати, давайте відкладемо, давай ще. А дитина росте. Для неї кожна хвилина, кожна година життя – це є фактично її формування. Тим більше, коли цій дитині 5, 6, 4, коли вона в такому віці, де будь-яке слово на неї може вплинути вже негативно, і вона може отримати відповідний стрес. Формування особистості відбувається за умов присутності і батька, і матері, навіть якщо вони розлучені, якщо це не ціла сім'я, да? Але важливо, щоб обидва представника брали участь у вихованні дитини, 100%. Спілкувалися з ними. Але так чи інакше, чому ми зараз акцентуємо увагу, я звернув увагу про цю 10-денну відпустку, тому що отут закладаються саме в таких моментах закладаються ті ази, коли ми не будемо отримувати потім, ну, кількість оцих моментів спорів між татом і мамою за дитину, ну, це найстрашніше, розумієте? От ми саме от з народження, от з моменту формування сім'ї, коли мама вагітна, розумієш? Тобто це тоді в цьому моменті закладаються ці всі ази. І держава має зробити все не лише на законодавчому рівні, а взагалі вона має займатися саме виховним процесом. Щоб ми через 5-10 років могли отримати вже просто, ну, понижену кількість оцих розлучень і тому подібне. Тому що коли вони одружуються в ранньому віці і тільки через те, що у них є, ну, умовно кажучи, вони розуміють, що вона вагітна і тому подібне, то, ну, досить складно. Значить, потрібно, значить, держава, якщо така ситуація є, держава повинна створювати оті комплекс умов, на які буде ця сім'я збережена. Тому що в ідеалі потім чоловік розводиться, він потім починає розуміти через 5 років, ой, він допустив помилку, чи ми допустили помилку, але вже є інший чоловік, цей чоловік не сприймає цю дитину, чи навпаки, дитина вже привикла до цього чоловіка, і тут з'являється новий татусь, розумієш, чи нова мама з'являється. Тобто ці всі моменти потрібно якраз в процесі. Це досить складно, це не можна зробити, законом це не поміняєш. От, але отак оці служби у справах дітей, комісії окремо, от, зробити так, щоб це можна було, щоб були терміни розгляду досить швидкі, не на роки. Зараз Геннадій, я навіть думаю, не відправляти просто незрозумілих питань. Ну, графік відвідування дитини – це 100% може розглянути відповідний адміністративний орган, який є при кожній адміністрації. При кожній міській раді. Це головне, потрібно робити. Головне, щоб вони були дієвими. Щоб вони були дієвими, щоб вони були практичні, не за... Незаангажованими, да, і не потрібно цих, знаєте, тому бюрократичних тут, якщо складинок зараз, для того, щоб подавати, витрачаємо час. Так, ми не встигли цього зробити. Якщо зараз новий парламент, я хотів би звернутися саме до комітету у справах дітей, у справах молоді, у справах прав людини, щоб просто швидше це розглянули і щоб до нового року вже внесли новий законопроект. Я готовий долучатися, буду долучатися з Іриною Сусловою, з депутатами. Тобто ідея є чудова, її потрібно реалізовувати. Так. Згідно статистики, кожна третя дитина в Україні виховується в неповноцінній сім'ї. І мені здається, що сьогодні дуже важливо державі працювати із сім'ями, от, власне, коли ще мама ходить вагітною, да, до народження дитини. Коли народилася дитина, створювати всі можливі умови, щоб сім'я разом проводила багато часу. А ще саме головне, ще школи починати, шкільної парти, принаймні давати такі перші знання дітям, що ж таке сім'я і сімейні стосунки, наскільки це важливо.
Тобто діти повинні розуміти, що таке сім'я, заради чого ми формуємо цю сім'ю. Саме так. І тому це досить велика відповідальність. Мені здається, це фактично це майбутнє нашої країни, тому що ми виховуємо дітей в такому розрізі. От, і коли дитина бачить, що її татусь тікає за кордон, бо не має де заробити гроші, або мама страждає від того, що її дитину не беруть в садочок, і вона, ця дитина, просто десь сама навіть, є діти, які залишаються самі вдома. Тому що мамі потрібно йти на роботу, тато йде на роботу, а дитина може навіть сама вдома бути декілька днів. І такі випадки є. Ви подивіться, є різні випадки. Хочу сказати, в багатьох моментах дуже багато де недопрацьовують соціальні служби. Є моменти досить активно, вони працюють досить добре, а є моменти, коли вони не реагують, посилаючись на те, що в нас немає прав, у нас немає того, в нас немає того. Тут якраз і стоїть питання у цієї комісії, яка жорстко прийняла рішення. Якщо ми розуміємо, що сім'я не справляється з дитиною, якщо сім'я там, не знаю, має певні, от як ви кажете, неблагополучна сім'я, це що? Це алкоголь, це наркотики можуть бути, це не одинока мати чи одинокий тато. Це саме такі речі, значить, потрібно зробити так, щоб або давати термін, слухай, в тебе такий варіант. Ми ще раз помічаємо, значить, забираємо дитину, вилучаємо, віддаємо дитину в дитячий будинок, поки ти або не проходиш курс лікування, так не може бути, або віддаємо твоїм там бабусі, дідусі, якщо є умови для проживання. Щоб і дитині не пошкодити життя, щоб дитина не стала заручником дитячого будинку чи якоїсь при живих батьках. Так, при живих батьках, і потім є й такі випадки, тому досить складно. Я неодноразово був не в одному будинку сімейного типу. Там тільки в Кагаровицькому, наприклад, районі, ми були там, здається, 14 чи 16 дітей. Вони вже виховали більше 10 дітей. І деякі діти вже отримали вищу освіту. Тобто їм вже по 22, по 23 роки є, і вони повертаються туди, їм приємно. Звичайно, є такі хороші будинки, але вони кажуть, ми не можемо набрати багато дітей. І живе цей будинок не за рахунок адміністрації, не за рахунок держави. Він частково тільки за рахунок сільської ради, а живе за рахунок того, що приїхав до них чи неважливо хтось інший, приніс їм допомогу. Розумієте, коли ти їм привозиш там якийсь продукт, вони кажуть, ми його заморозимо і будемо їсти його через місяць, розумієте? Хоча в нього термін придатності тільки місяць. Я кажу, так може, ні, у нас заморозка хороша, мінус 15 градусів. Тобто в них свій стиль життя, але вони живуть своєю сім'єю, вони виховують, вони разом роблять домашнє завдання і тому подібне. Це не те життя, яке ми хотіли б, щоб мали наші діти. Тому держава має акцентувати увагу на різних моментах. Але якщо дитина живе, вибачте мені, в загрозливих умовах і не зрозуміло, як себе поводить мама, і ночами немає, і діти самі ночують, і потім, не дай Боже, ми відчуваємо в новинах, що сталося якесь нещастя чи лихо, то я вважаю, що тут мають допрацьовувати служби у справах дітей. Саме адміністрація має допрацьовувати. Принаймні, цим не можна зловживати. Принаймні, активний крок було ще зроблено у минулому скликанні. Я з цього розпочинала наш ефір з приводу врегулювання питання, що пов'язані з аліментами, з їх виплатою. Хочеться сподіватися, що на цьому напрямку держава продовжить активно працювати. Я більш ніж переконаний, дивлячись про активність. Власне, стосовно відповідального батьківства, також будуть зроблені певні реальні кроки, ухвалені відповідні рішення. Будемо продовжувати ці теми піднімати і далі у наших студіях. Зараз вам дякую за розмову. Молодці, Геннадій Кривошея, народний депутат України 8-го скликання, був гостем нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському. Не перемикайтесь.